Допомога сусідній області. Львів надасть 100 ліжко-місць для хворих на COVID-19 із Івано-Франківська. Про готовність прийняти в лікарнях культурної столиці пацієнтів з іншої області заявив міський голова Андрій Садовий. Причина в тому, що в Івано-Франківську фіксують значний ріст нових випадків інфікування. І у місцевій центральній міській лікарні, яка, власне, приймає пацієнтів з COVID-19, уже немає вільних місць. Садовий вже повідомив мера Івано-Франківська Руслана Марцінківа та головного санлікаря Віктора Ляшка про цю пропозицію. Яке рішення приймуть, дізнаємося згодом. Я ж додам, що упродовж минулої доби коронавірус підтвердили у 183 мешканців Львівської області.